Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я Соломія Струс. 43 призовників з Тернопільської області провели на службу до війська. Зі збірного пункту обласного військомату їх сьогодні відправили до навчальних центрів Збройних сил у Старичах Львівської області та Десні на Чернігівщині. Усього протягом цьогорічного осіннього призову до війська призвали 500 юнаків з Тернопільщини, повідомив виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Ми здійснили підготовчі заходи до призову, здійснили оповіщення всіх, хто підлягає призову. Нагадаю, що це юнаки або чоловіки віком від 20 до 27 років. В подальшому відправки будуть здійснюватись до середини грудня. Графік відправок у нас такий складений. В основному кожен тиждень. От. Завданням обласний військовий комісаріат впорається, на відміну, як завжди. Половина, які стоять зараз в строю, і в нас вже сформовані команди, які хлопці хочуть йти в прикордонну службу або в основному Національну гвардію просяться. От. Дуже багато таких, які батьки приводять для того, щоб направити людину на правильний шлях в цьому житті. Призовники служитимуть у прикордонних військах Збройних сил України, Державній службі транспорту, Національній гвардії України, повідомив Олександр Скумбрій. У ці хвилини на комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» презентують 6 низькополових автобусів. Їх привезли до Тернополя з Чехії. Автобуси були в користуванні. Автобуси мають курсувати Тернополем за новоствореними маршрутами номер 36 і номер 5. Ці маршрути затвердили сьогодні на засіданні виконкому Тернопільської міськради. Їздити автобуси почнуть в кінці жовтня. Про це повідомив директор підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Масюк. Зараз на презентації перебуває наш кореспондент Богдан Буденчук. Більше про це дивіться о 17-й годині. 5-річний хлопчик, який травмувався під час пожежі в селі Турильче, перебуває у дитячому відділенні Борщівської райлікарні з діагнозом отруєння чадним газом. Про це повідомив заступник головного лікаря цієї лікарні Олег Мариновський. За словами медика, загрози його життю немає. 5-річного хлопчика з опіками голови та отруєнням димом доставили у Борщівську районну лікарню вчора. Як повідомив сьогодні черговий управління з питань цивільного захисту населення області Анатолій Крук, вчора о 14-й годині сталася пожежа в кімнаті житлового будинку. У кімнаті на момент пожежі було троє дітей. Травмувався один хлопчик. У Тернополі розпочався відкритий турнір з вільної боротьби серед чоловіків «Тернове поле». Його присвятили пам'яті заслуженого тренера України Віталія Назарчука. Участь у турнірі беруть 80 спортсменів з 16 областей України, зокрема 15 борців з Тернопільщини. Вони змагаються у 6 вагових категоріях. Це 57 кілограмів, 61, 65, 70 кілограмів, 74 і 79 кілограмів, повідомив головний суддя змагань Сергій Цимбал. За його словами, цьогоріч змагання проводять за новими правилами. Спортсмени змагаються 2 періоди по 3 хвилини. Це вже 23-й традиційний турнір. Ми проводимо це кожний рік в такі самі сроки, в жовтні місяці. Таких змагань на Україні дуже мало. 3 це в Харкові, в Одесі і в Тернополі. На жаль, не приїхали зарубіжні команди, тому що десь вони на кордоні поламалися і не змогли приїхати на наші змагання. Перше місце на цих змаганнях дозволяє українцям, дозволяє присвоїти звання майстер спорту України. Турнір триватиме 2 дні. Завтра учасники змагатимуться у вагових категоріях 86 кілограмів, 92 і 97 і категорії до 125 кілограмів, повідомив Сергій Цимбал. І більше про перший день турніру дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». На цю годину це всі новини. Наступний інформаційний випуск о 17-й годині. Також не забувайте заходити на наш сайт «UA Тернопіль». До зустрічі!